Можна пропустити його. Так, тепер розглянемо таку задачу. У сільському клубі дискотека. Там є дівчата і хлопці. І дівчата деяких хлопців знають, а деяких не знають. І вони хочуть танцювати лише з тими хлопцями, з яких вони знають. Так? То чи можна зробити так, щоб всі дівчата танцювали? Все можна. В більш суворому варіанті цієї задачі там потрібно не танцювати, а одружитись. Відповідно, воно зветься як задача про сватку. Подружки. Ось. Якщо розглядати з більш практичної точки зору, то задача формулюється так. У вас є певний набір задач. Є робітники, які можуть деякі з цих задач розв'язувати. Ну, чи можна зробити так, щоб у вас всі задачі одночасно стали на виконання? Да. Тобто розподілити їх між співробітниками? Запитайте вже. Ну, чи можна такі задачі розподілити між співробітниками так, щоб кожному співробітнику сталася певна задача? І всі задачі були б розв'язані. Ну, якщо це зобразити графічно, маємо тут задачі, або дівчата. Тут відповідно співробітники. Ну, або хлопці. Ну і можемо малювати, яку задачу хто може розв'язувати, або яка дівчина, якого хлопця знає, так? Одержимо певний двочастковий граф. Ні. У вас не всі робітники можуть розв'язувати всі задачі, і не всі дівчата знають всіх хлопців. Дівчата не знають, все таке. Відповідно, чим більше ребер, що не мають спільних кінцівок в цьому графі, ви оберете, тим краще ви можете розв'язати ту задачу, яка перед вами стоїть. Тим більше дівчат підуть танцювати, тим більше задач буде розв'язано в одиницю часу. Так? Ну, давайте це формалізувати. Паросполученням, або інша назва – парування. От я вчора це прочитав і не хочу використовувати цей термін, тому я буду казати паросполучення. Англійською це мейчем, співпадіння. Це така множина ребер, жодні два з яких не мають спільних кінцівок. Термін паросполучення може використовуватись для довільного графа, але ми наразі зосередимось на двочасткових. Тобто, нехай в нас є граф G, який є двочастковим, тобто його множина вершин розбивається на дві підмножини, і ребра можуть бути лише між цими множинами. І для визначеності будемо казати, що V1 – це менше, ну, не більша частина, ніж V2.
Тоді досконалим паросполученням у двочастковому графі G. Це таке паросполучення, яке покриває всі вершини множини ВВД. Тобто для кожної вершини з ВВД існує якесь ребро, що входить у це паросполучення і виходить з цієї вершини. Відповідно, таке ребро повинно бути лише одне. Тому що інакше у вас будуть два ребра із спільним кінцем. А це забороняється. На? Ні. Ось. Ну і знову питання. Ну добре, а за яких умов таке досконале паросполучення існує? Бо якщо воно існує, то кожна дівчина знайде собі обранця, а кожна задача – свого робітника. Ну і взагалі, багато різних інтерпретацій. Ось. Зараз давайте введемо допоміжне значення. Якщо А це певна підмножина вершин, то через гамма від А позначимо множину всіх суміжних вершин до вершин з А. Тобто це буде просто об'єднання. Всіх списків суміжностей всіх вершин з А. Ну, штатний термін. Ми так функції відмножин визначали. Ось теорема Холла. Здається, за сучасними правилами української транслітерації він повинен бути Гоу, але я не хочу. Нехай буде Холла. Ось. У двочастковому графі G існує досконале паросполучення, якщо виконується специфічна умова. Для кожної підмножини вершин з V1 її потужність повинна бути не більша, ніж потужність спальника. Попередні 10-20 разів воно не було важливе, тому ні. Значить, ще раз. Якщо ви візьмете певну множину з частини V1, з меншої частини, то усі суміжні її вершини, то суміжних вершин повинно бути більше, ніж у тих вершин, яких ви взяли. Більше або хоча б стільки ж. Ось якщо ця умова виконується, то існує досконале паросполучення. А якщо не виконується, то не існує. На? Ще знову таки, у нас критерії. Це двостороння умова, тому ми повинні доводити і в один, і в інший. Значить, перше, що треба зауважити? Якщо G двочастковий граф і А це підмножина вершин V1, то що можна сказати про множину всіх суміжних вершин? Ребра йдуть лише з V1 до V2. Всередині V1 ребер немає. Тому всі суміжні вершини повинні належати частині V2. Добре. Ну, доводимо ось сюди. Нехай в нас вже існує досконале паросполучення.
Це означає, що з кожної вершини V1 виходить певне ребро, що належить цьому порозполученні, у якусь вершину V2. Причому для різних вершин V1 це будуть різні вершини V2, оскільки спільних кінцівок у таких ребер не існує. Тому вершин у V2 буде щонайменше стільки ж, скільки у V1. І для довільної відмножини це буде виконано. Я це так напишу. У нас в кожній вершині з V1 відповідає щонайменше одна унікальна вершина з V2. Воно зображує ін'єктивне відображення з V1 на V2. Тому що різні входи переходять у різні виходи. Відповідно, потужність виходу вона більша, ніж потужність входу. Ну, не менше, ніж потужність входу. Ось. Ну і відповідно, яку підмножену вершин з V1 ви не взяли, то образів буде не менше. Тобто там є щонайменше вершини з паросполучення і, можливо, ще якісь, якщо з вершини виходить більше одного ребра. Ня? Ня. Тут все просто. От зворотній бік трошки складніше. Так. Я собі малюнок намалюю тут, а потім ще буду писати. Нехай це в нас V1, а це V2, і тут є якісь ребра. Додамо до нашого двочасткового графу ще дві вершини. Значить, як додаємо? От сюди ставимо вершину У і поєднуємо її ребрами з усіма вершинами своєї ребра. Тут ставимо вершину В і поєднуємо її ребрами з усіма вершинами В2. Ня? Ня. Тоді що можна сказати? Ну, по-перше, всі ланцюги, що поєднують У та В, містять лише три ребра. Ну, якщо це неправда сказав. Мінімальна. Так, мінімальна кількість ребер на маршруті, що поєднує У та В, це три ребра. Ось. Це обов'язково буде ребро, що поєднує У з В1, якесь ребро з вашого графу і ребро з В2 до В. Так? А. Множина V1 буде розділяючою множиною для вершин У та В. Бо якщо ви її вилучите, там все розпадеться. Існує досконале порозполучення. Тобто у вас з кожної вершини повинно виходити
якесь своє унікальне ребро. Ну, у мене це виконується, так? Відповідно, якщо ви до цього досконалого порозполучення додасте ось ці ребра і ось ці ребра, то ви одержите щонайменше ось таку кількість маршрутів, що з'єднують УТВ і вершинно не перетинаються. Так? Повинна існувати ось така кількість ланцюгів. З УТВ, які вершинно не перетинаються. Оскільки у ВО1 вершин менше, то беремо ВО1. Так, ну у вас виходить, що якщо ми розглядаємо певну множину ланцюгів, які вершинно не перетинаються, з'єднують УТВ, то потужність П, ну, воно буде не більше, ніж ВО1. Ну, можете в дужках нивелювати. У ВО2 вершин більше, тому ми не можемо її брати як оцінку. А зараз ми доведемо, що якщо у вас виконується умова теореми Холла, то множина В1 буде мінімальною розділяючою множиною. Тобто будь-яка інша множина розділяючих вершин буде мати потужність не меншу за В1. Певну розділяючу множину. Тоді в неї будуть якісь вершини з В1 і якісь вершини з В2. Згодні? Тобто я можу записати, що вона складається з двох частин, де А належить В1, а Б належить В2. Ось, скажімо, ось це в мене буде вершини А, а ось тут в мене буде вершини Б. Насправді те, що я виділив, не є розділяючою множиною. Чому? Ну, бачите ось цей маршрут? Ті вершини, які я видалю, не роз'єднують вершини ВВ. Поки що залишимо це так. Чому? Я кажу, що якщо в мене S — це розділяюча множина, то з усіх вершин, які виходять не з множини А, ми можемо попасти лише у множину Б. І ось цей приклад це демонструє. Тобто, якщо в мене тут є вершина з частини, що не входить у А, і з неї є ребро у частину, що не входить у Б, то в нас існує маршрут, який поєднує у ТВ, і тому ця множина не є розділяючою. Yeah. Тобто, насправді, треба ось так, тоді в цьому графі виділеної мої вершини є розділяюча множина. Так? Добре. Тоді потужність множини S. Оскільки це дизгінтне об'єднання, так, то потужність — це просто сума потужності. Може А та може Б. Так? Відповідно, оскільки ця множина є під множиною Б, то і вершина вона містить не більше, ніж Б. Згодні?
За умовою теореми Холла кількість образів не менше, ніж кількість прообразів. Ну, ці дві множини також не перетинаються, тому сума їх потужностей – це потужність об'єднання. А в об'єднанні вони дають V1. Ні? Як вам така магія? Чорна. Тобто дивіться, у вас V1 – це розділяюча множина. А відповідно, не існує ланцюгів більше, ніж кількість вершин V1, які з'єднують у тебе. А якщо виконуються умови теореми Холла, то виявляється, що всі розрізи, тобто всі розділяючі множини, вони містять кількість вершин не менше, ніж у V1. Відповідно, V1 буде прикладом мінімальної розділяючої множини. Відповідно, що ми маємо, що кількість ланцюгів менше, ніж V1, так? Кількість розділяючих вершин більше, ніж V1, але за теоремою Менгера у нас обов'язково існують такі множини S та P, потужності яких співпадають. Ну і відповідно в цьому випадку воно повинно співпадати з потужністю множини V1. А як ми казали, якщо у вас існує кількість ланцюгів, що дорівнює потужність V1, то це означає, що у вас існує досконале паросполучення. Це саме те, що треба було довести. Ні? Насправді теорема Холла, вона ще потужніша. Вона надає оцінку, скільки таких досконалих розполучень може існувати. Але, ну, це більш складна задача, ми не будемо про це зараз казати. Ми зараз подивимось на інтерпретацію з точки зору теорії множин. Така більш абстрактна теорія. Так, ні, ще раз. По цьому доведемо. Чи є питання? Тут важливо, щоб ви все зрозуміли. Фактично ми звели задачу, яку розв'язуємо, до попередньо розв'язаної задачі. Можна було зробити навпаки. Теорема Менгера і теорема Холла, вони еквівалентні. Тобто якщо істина одна, то істина інша і навпаки. І це там для багатьох теорем буде виконуватись, не всі з них ми будемо розглядати. Тоді дивіться. Нехай маємо n множин. x1, x2, x3. Системою різних представників ми будемо називати вектор елементів, кожен з яких належить відповідній множині, і вони всі різні. Це вектор. Де кожен елемент xi належить відповідно множині xi. І всі ці елементи є різними поміж собою. Ну,
тих задач, з яких ми цю другу півпару почали. Тобто, скажімо, X – це множини хлопців, які знають і де дівчата. Дівчинка. Ось. Ну і ми, потрібно нам обрати кандидатів на танці. Якщо ми можемо обрати систему різних представників, то задача виконалася. Якщо не можемо, то не виконалася. Або знов таки. Їх це множина співробітників, які можуть розв'язати і ту задачу. Тому ось ця система – це, власне, хто яку задачу буде розв'язувати. Якщо ми можемо її створити, то ми можемо розв'язати всі задачі. Якщо не можемо, то не можемо. Як це не дивно? Знову маємо теорему Холла. У вас система різних представників існує за такою умовою. Якщо об'єднання k довільних множин системи X має потужність щонайменше k. Один елемент. В об'єднанні двох довільних множин повинно бути щонайменше два елементи. В об'єднанні трьох довільних множин щонайменше три елементи. Ну і так далі. Що ці множини повинні бути довільними. Тобто, які б дві множини ви не взяли, обов'язково є два спільних елементи. Да? Ні. Не спільна посередині. Два елементи сукупності. Ось. Доведення. Насправді це буде не доведення, а переформулювання. Значить, нехай у вас Y – це буде об'єднання всіх множин XT. І розглянемо двочастковий граф. Який ми включаємо всі множини XT як окремі вершини. І всі їх елементи, як окремі вершини. Причому у вас ребро в цьому графі існує тоді та тільки тоді, коли елементи, власне, належать множині X. Це такий формалізований запис того, що ми вже робили. У вас є множина x1, множина x2, множина x3, множина xn. А тут є всі елементи. І ми кажемо, що множина x1 складається з оцих елементів, множина x2 складається з оцих елементів, множина x3 складається з оцих елементів, ну і множина xn з якихось елементів там складається. Так? Зокрема, чому дорівнює список суміжності точки X і T? Ну, це всі вершини, які суміжні до точки X і T. За визначенням, це всі елементи з Y, які належать множині X і T. Але от тут XT – це вершина з частини V1, а тут XT – це підмножина частини V2. Да? Тобто тут зліва та, ліворуч та праворуч XT має різний сенс. Добре. То що нам каже теорема Холла?
Що таке система різних представників, якщо її розглядати у цьому графі? Вона трошка, ваш мозок, ваша математична інтуїція. Якщо була теорема Холла, зараз ми розглядаємо теорему Холла. Якщо там був двочастковий граф, то ми чомусь вивіємо двочастковий граф. Не думаю. Це досконале перерозподілення. Для кожної множини ви вказуєте унікального представника. Відповідно, тут буде ребро з унікальними кінцівками. Ням? Відповідно, а як формулюється права умова у теоремі Холла? Тобто, якщо ви об'єднаєте k довільних множини, так? Тобто, беремо дві довільні множини і об'єднуємо. Що таке об'єднання? Та це спільні суміжні вершини у цьому дводольному графі. Тобто, це буде об'єднання множин, це буде просто певна підмножина з лівої частини і всі суміжні до неї вершини справи. Так? Тобто умова що у вас множин повинно бути тобто якщо ви об'єднуєте k множин та обирайте А потужності К, то елементів там повинно бути не менше, ніж К. Ну, це фактично еквівалентно умові теореми Холла номер 1. Праворуч це. Тобто це не дві теореми Холла, це одна теорема Холла, яка сформульована різними мовами. Мовою графів та мовою множин. Насправді це одне і те саме. Відповідно, можна використовувати той чи інший апарат. Чи то апарат теорії графів, чи то апарат теорії множин. Щоб це все досить. Добре. Дякую за увагу. Приходьте ще.